цьому поломки не кончаються. Поламався ВОМ. Тут стояв вал такий. Один підшипник тут. Зараз скажу. Оце, коротше, остатки підшипника. Ось другий підшипник 6305. Підшипники 2 штуки, там таких однакових. Начало що? Копали картошку, почало щось гудіть, тріщать. Тут вал стоїть. Тобі я показав. Ось він лежить. Вал такий стоїть. Тут один підшипник, ось обойма з нього. І тут другий підшипник. Там воно включалось. Підшипники поламалось, виходить, його на бік повело і вирвало. Тут включалка така. Ну, отака сама, коротше. Його зігнуло. І за те, що підшипники накрились. Десь шарики всередині. Ще валяю, зараз масло зіллям, знайдемо шарики. Будемо ремонтувати. Теж 2 підшипники поміняти. Один в цю сторону витягається. І тут в цю сторону теж внутрішньо. То таке. Поставили вже один підшипник. Один підшипник ось це стоїть. Там стоїть 206. А оце отут стоїть 305. 305. Це отакий підшипник. Купили нові, зараз будемо ставити. Тут просто ось така кришка закривається. На герметик посадимо все. В коробці масло 15 літрів було, навіть може і більше. Уровень показувало.